У Рівному підприємці влада, народні обранці та представники Комітету з питань економічного розвитку обговорили роботу індустріальних парків в Україні. Адже станом на вересень цього року до реєстру промислових парків включено 65, але більшість існують тільки на папері. Це пов'язують з тим, що при прийнятті закону про індустріальні парки у 2012 році держава не передбачила жодного стимулювання їх роботи. Але наразі, кажуть, ситуація змінилась. Фіскальні стимули. Звільнення від імпортного ПДВ і імпортного мита на обладнання, звільнення від податку на прибуток на 10 років за умови реінвестування. І також є у громад право, не обов'язок, є право звільняти від податку на землю. А є також фінансові стимули, які передбачають там компенсації чи певний різновид фінансування з бюджету, підведення інфраструктури і мереж до індустріальних парків. Ми зараз працюємо над тим, щоб на наступний рік були в бюджеті виділені гроші. В проєкті бюджету 1 мільярд гривень є на це, на те, щоб розвивати інфраструктуру індустріальних парків. За словами нардепів, переваги від створення індустріальних парків мають і громади, на територіях яких вони розташовуватимуться. Перш за все, це податок на доходи фізичних осіб. Один гектар індустріального парку, коли парк вже побудований, запущений, там працює бізнес, це 50 робочих місць, тож громада може порахувати свій інтерес до цього. Скільки громада заробить, якщо індустріальний парк там буде працювати. Далі інвестиції. $1 інвестицій в інфраструктуру індустріальних парків дозволяє залучити 5-6 доларів приватних інвестицій в індустріальний парк. Це теж хороший такий показник, який громада може використовувати для планування своєї інвестиційної діяльності. Під час повномасштабної війни діючі індустріальні парки стали прихистком для багатьох релокованих підприємств, але в жовтні цього року з реєстру виключатимуть ті парки, які не виконують передбачені законом вимоги. Індустріальний парк за українським законодавством – це ділянка землі промислового призначення від 10 до 1000 гектарів, куди підведена інфраструктура. На рівні створено кілька індустріальних парків, два з яких включені до єдиного реєстру. Але за словами керівництва області, підприємцям є куди розвиватись. Область точно готова. В області є головне, є рушійна сила бізнесу. Це підприємства і підприємці, які готові йти працювати на перемогу України і створювати цю додану вартість, створювати ефективність і продуктивність в своїх сферах. В Україні частка переробної промисловості у ВВП складає 10%, а у сусідніх країнах цей показник щонайменше удвічі більший – близько 20%. В певній мірі це завдяки роботі індустріальних парків. Тож наступного року держава планує стимулювання переробної промисловості. В бюджеті на наступний рік передбачені кошти на програму 5-7-9, тобто ті, хто користується цими кредитами, матиме доступ до цього дешевого кредитного ресурсу наступного року. Передбачені гроші на грантові програми для підприємств переробної промисловості 8 мільйонів, хто якби не подавав. Запрошую всіх подаватись. І працюємо над тим, щоб відновити в наступному році кошти на програму агрокомпенсації. Це для аграрного машинобудування. У Рівному створити індустріальний парк можливості немає, адже місто не має комунальної землі таких площ, проте є приватні. До слова, прикладом того, як мають працювати промислові парки, є Вінниця, Біла Церква та Львів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.